Зеленський повідомив, що Росія планує призвати додатково 300 тисяч військових до 1 червня. Путін розпочав весняний призов, спрямований на мобілізацію 150 тисяч росіян на військову службу. Російські засоби масової інформації опублікували новий указ про весняний призов, який передбачає призов для росіян у віці від 18 до 30 років за новими правилами. Володимир Зеленський, виступаючи на прес-конференції з президентом Фінляндії в Києві 3 квітня, повідомив про нову хвилю мобілізації в країні-агресорці. «Можу сказати, що на 1 червня Росія готує мобілізацію 300 тисяч додаткових військових», зазначив президент України Володимир Зеленський. Перед цим активно обговорювали, що так званий російський самопроголошений президент Владимир Путін захоче після виборів провести додаткову та більш відкриту мобілізацію. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!